У справі українського журналіста Романа Сущенка Московський міський суд закінчив розгляд доказів, які подала сторона звинувачення. Про це новинам на першому розповів адвокат Марк Фейгін. За його словами, суд продовжить 25 квітня, тоді слухатимуть докази сторони захисту. Кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка російські силовики затримали у березні 2016-го в Москві. Туди він приїхав у приватних справах. ФСБ Росії звинуватило його в шпигунстві, кажуть, той збирав дані про російську Нацгвардію. Українська сторона вважає звинувачення безпідставними і вимагає негайно звільнити журналіста. За рішенням Московського міського суду, Сущенко залишатиметься під вартою до 16 вересня цього року.